Директорка 134-ї школи Дніпра Лариса Кульбач розповідає, готові до початку навчального року в нових умовах. Для максимальної безпеки учні сидітимуть в одному приміщенні, по кабінетах ходитимуть вчителі. Також у коридорах школи нанесли розмітку для дотримання дистанції між школярами. По черзі діти і обідатимуть. А щоб уникнути скупчень, відкриють додаткові входи. Буде 4 входи використовуватися. Зранку при прийманні дітей будуть всі 4 відкриті входи, і будуть діти з тої сторони сходити, як їм зручно. А при виході після навчальних занять також буде вже продумано по стрілочках, по виходах, так, щоб розмежувати як можна більше дітей, щоб не було скупчення. Готуються до 1 вересня і в НВК номер 139. Тут капітально ремонтують їдальню та вбиральні. Директор каже, це вперше за 30 років роботи закладу. Для забезпечення всіх карантинних таких обмежень, для того, щоб у нас уникати якомога більше контактів, було встановлені безконтактні умивальники. Тобто фактично ми не соприкасаємося з поверхнею і забезпечується максимальна чистота. В департаменті гуманітарної політики міськради кажуть, у 139-й школі ремонтні роботи на фініші. Ремонт санвузлів вже завершили, залишилося доробити їдальню. Робимо якісно з хороших матеріалів для того, щоб приятно было посещать столовую для того, чтобы ученикам создать соответствующие санитарно-гигиенические условия. Новый навчальний рік стартує в умовах адаптивного карантину. У міськраді кажуть, в школах буде все необхідне. Зараз закуповують засоби для дезінфекції поверхонь, рідке мило, безконтактні термометри і встановлюють санітайзери. Персонал школи забезпечить масками. Кристина Малікова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».